Вітаю! Новини на відкритому. Працюємо, тримаємося і не панікуємо. У студії Вікторія Вахрушина і ми разом йдемо до перемоги. Ми інформуватимемо вас в оперативному режимі про події, що відбуваються в Україні, області та Дніпрі. Росія підступно напала на Україну. Зранку удари по військових та інших важливих оборонних об'єктах, атаковані прикордонні підрозділи, загострена ситуація на Донбасі. ЗСУ, всі спеціальні та силові служби держави атакують ворога. В екстреному режимі працює Рада національної безпеки і оборони. Наші дипломати інформують світ про те, що відбувається в країні. У НАТО заявляють, Росія заплатить важку економічну та політичну ціну за цю війну. Представники Альянсу закликають Росію негайно припинити військові дії в Україні та поважати міжнародне гуманітарне право. Президент Володимир Зеленський заявив про розрив дипломатичних відносин з Росією. Він вкотре виступив на брифінгу «Не Україна обрала шлях війни, але Україна пропонує повернутися на шлях до миру». Дехто з росіян вже закликає у соцмережах, що вони проти війни. Ми це бачимо. Але керівництво Російської Федерації це навряд чи побачить. Тому прохання. Якщо ви нас слышите, якщо ви нас розумієте, якщо ви розумієте, що ви наступаєте на незалежну країну, пожалуйста, виходьте на площаді, обращайтесь к президенту своєї країни. Ми, українці. Ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну. Російські полонені. Військові 93-ї бригади Холодного Яру взяли в полон окупантів. Загарбники з Ямпільського мотострілкового полку. Про це повідомляє Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки України. Відомо, що один із полонених – 19-річний житель Саратовської області. Також з'явилося відео загиблих російських солдат з підбитого танку під Харковом. А під Черніговом здався розвідзвод 74-ї мотострілкової бригади Кемеровської області. Старшина Костянтин Буйнічев розповів, що в них були навчання в Єльні Смоленської області, і вони думали, що повертаються додому. А 23 лютого вони дізналися про наступ на Україну. За його словами, ніхто з них не думав, що їдуть вбивати, а просто збирати інформацію. Збройні сили не просто вчіпляються за свою землю, а вкладають в неї своїх супротивників, вкладають в неї війська Російської Федерації. Нам потрібно протриматись декілька днів, ситуація стабілізується, це вже зрозуміло, ми їх зупинимо. Питання лише на якому рубежі, де саме це буде відбуватися. Але зараз українське суспільство, українська нація демонструє свої найкращі якості. І я пишаюся тим, що я українець. На Дніпропетровщині від ранку працює оперативний штаб. Його очолює голова облдержадміністрації Валентин Резніченко. Фактичного вторгнення російських військ на територію Дніпропетровської області немає. У регіоні розгортають блокпости. Ситуація під контролем. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють безперебійно. Про це повідомили представники оперативного штабу на брифінгу. Цивільним громадянам порадили залишатися вдома, а ще оцінювати ситуацію, черпаючи інформацію з офіційних джерел – сайтів облдержадміністрації, облради, СБУ, ЗСУ та Нацполіції. Розвернути блокпости. Поэтому прошу всех жителей нашей области, которые работают на въезд, на выезд, сохранять спокойствие, относиться с пониманием к с военным, Нацгвардии, с пониманием к органам национальной полиции, которые будут проводить досмотр автомобилей, вполне возможно, досмотр личных вещей. Если вдруг вы обратите какое-то внимание на какую-то непонятную ситуацию, прошу обращаться в органы национальной полиции. У Дніпрі та області ввели комендантську годину. Про це повідомили в СБУ в області. Відповідно до закону про надзвичайний стан, із 22-ї сьогодні і до 6-ї ранку 25 лютого без спеціальних перепусток та без вагомих на то причин люди не мають перебувати на вулиці. Крім того, на вимушений крок задля безпеки мешканців пішли і на Черкащині. А в Києві комендантська година діятиме з 22-ї до 7-ї. Про це на своїх офіційних сторінках у Фейсбук повідомили очільники міст. У
одночасно 8 кримінальних проваджень відкрила прокуратура Дніпропетровщини стосовно ракетної атаки регіону російськими окупантами, повідомляють в обласній прокуратурі. Так, вранці нанесено масштабний ракетний обстріл по 7 військових частинах, повідомляють у ЗСУ. Також в обласній прокуратурі зазначають про нанесений повітряний удар по аеропорту Дніпра по радіолокаційній системі. Постраждалих немає, зазначають у відомстві. Управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області працює в посиленому режимі. Водночас всі силові органи регіону посилили захист об'єктів критичної інфраструктури та громадського порядку. В СБУ закликають громадян не поширювати інформацію про пересування українських військових та техніки, а також не розголошувати місця розгортання блокпостів. Водночас спецслужбовці звертаються до громадян, аби ті не запускали квадрокоптери і дрони, оскільки їх зіб'ють. Просимо інформувати правоохоронців у випадку прибуття чи перебування у регіоні підозрілих осіб, які виявляють підвищений інтерес до військових об'єктів, будівель органів державної влади, об'єктів критичної інфраструктури та місць масового перебування людей, появи підозрілих транспортних засобів чи безпілотних літальних апаратів, отримання інформації про наміри здійснення диверсійної та терористичної діяльності або інших протиправних. У випадку отримання такої інформації просимо невідкладно повідомляти на гарячу лінію управління СБУ у Дніпропетровській області за телефоном 056-744-85-19. Нацполіція видаватиме зброю ветеранам органів внутрішніх справ. Такий наказ сьогодні голова Нацполіції України Ігор Клименко віддав керівникам головних управлінь Нацполіції в областях. Ветеранам органів внутрішніх справ, які готові захищати Україну, видаватимуть зброю. Процедура буде максимально спрощена. Видача зброї ветеранам має підсилити правоохоронні органи України, забезпечення правопорядку на території населених пунктів України. Та в лавах ЗСУ чекають не лише ветерани внутрішніх справ. Усі, хто готовий і вміє тримати зброю, може просто зараз стати до лав Сил територіальної оборони. Потрібно звернутися безпосередньо до бригад та батальйонів Сил тероборони в області. Із собою потрібно мати паспорт. Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про загальну мобілізацію. Наразі відбувається доукомплектування частин територіальної оборони. Всі бажаючі громадяни області, що мають відповідне і медичні показання, і бажання можуть з'явитися до центрів комплектування війська, да, та по спрощеній процедурі вступити до лав територіальної оборони для того, щоб приєднатися для захисту рідної Дніпропетровщини. Ще хочу наголосити, що оперативний резерв першої черги наразі вибивається прозив його, да, і от всіх обзвонять військкомати для того, щоб вони прибули свої військові частини, або прибули до військових комісаріатів для того, щоб бути направлені на свої місця служби, які вони проходили у перших там 6 хвилях мобілізації. Я вже мав розмови з міністром оборони Великобританії, Литви, Туреччини, іншими партнерами. У нас буде більше зброї, більше засобів захисту. Але головний наш захист – наша армія і наш народ. Закликаю усіх, хто готовий тримати зброю, вступати до лав Сил територіальної оборони. Ми спростили усі процедури. Беріть тільки паспорт. Тільки паспорт. Більше нічого не потрібно. Даємо зброю патріотам, які без вагань готові застосувати її проти ворога. Звертайтесь до бригад і батальйонів тероборони у ваших регіонах. У Дніпрі кількість громадського транспорту ввечері скоротять на 30%. Це через необхідність економії пального, різке зниження пасажиропотоку та часткову мобілізацію водіїв. Інтервал руху збільшиться на всіх маршрутах міста. Наразі стало відомо, що тимчасово змінений рух маршруток номер 60 та номер 109. Відтак, цей транспорт ходитиме від залізничного вокзалу лише до зупинки житломасиву Тополя-3, через вулицю Панікахи без заїзду до аеропорту Дніпра. Про це повідомляють у профільному департаменті міськради. На випадок непередбачуваних ситуацій людей прихистять у дніпровській підземці. Станцію метрополітена розглядаємо на випадок укриття громадян, в випадок якоїсь непередбачуваної обстоятельства, звісно ж, турнікети будуть відкриті і буде можливий доступ до станцій метрополітена. Дороги Дніпропетровщини всі відкриті. Обмежений рух лише трасою на Нікополь. Наразі там на місці працюють ДСНСники, повідомляють у службі автомобільних доріг. Зранку там був вибух, зараз наслідки ліквідують. На трасі Н-23 в районі Нікополя стався вибух. Зараз там працюють МЧС, Міністерство внутрішніх справ. Тому наслідки ліквідуються, рух там обмежений, бо там ще чути вибухи. В цьому напрямку, будь ласка, у напрямку Нікополя –
бажання не рухатись. Всі дороги державні в проїзному стані. Школи, виші, коледжі – всі заклади освіти на Дніпропетровщині перейшли на дистанційне навчання. Дитячі садочки теж не прийматимуть дітей. Про це повідомили в облдержадміністрації. Ми призупинили роботу всіх освітніх закладів до окремого розпорядження органів місцевого самоврядування. Я хочу закликати кожного з вас зберігати спокій та розсудливість. Всі заклади освіти за можливості будуть проводити, здійснювати навчання у дистанційній формі. Ми просимо всіх залишатися вдома. Без паніки, продуктів вистачить на всіх. Велика мережа супермаркетів звернулася до мешканців Дніпропетровщини не створювати ажіотаж. Товарів достатньо як продовольчих, так і побутових. Супермаркети перейшли в максимально посилений та мобілізований режим. У разі збільшення попиту магазини мають достатньо товарів, аби забезпечити громадян всім необхідним. Ситуація контрольована. Вся необхідна інфраструктура і всі необхідні запаси в області на даний час є. Проблематика тільки ажіотаж мешканців, які зранку розпочали спустошувати АЗС, спустошувати банкомати, полиці гіпермаркетів, таке інше. Тобто, я ще раз наголошую, не панікувати, все буде добре. Планові госпіталізації та операції припиняються до окремого розпорядження. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. У МОЗ запевняють, лікарні забезпечені всіма необхідними медикаментами, маючи чіткі механізми поповнення запасів. Окрім цього, додають, усі медзаклади забезпечені автономними джерелами живлення. На Дніпропетровщині в медзакладах ситуація стабільна, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Лікарі працюють та готові надавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Звертаюся до громадян не панікувати і без особливої на то потреби не звертатися і не перевантажувати лінію 103. Працюють і сімейні лікарі, якщо вам необхідна медична допомога, без паніки. Всі лікарні працюють в посиленому режимі, мають достатній запас і постійно на зв'язку. Аптечні заклади працюють. Підтримка в тилу. У Дніпрі поблизу облдержадміністрації розгорнули волонтерський штаб. Там чекають евакуйованих з лікарень хворих з Донбасу. Волонтери запасаються питною водою, їжею, миючими засобами. Про допомогу просять і дніпрян. Наше місто готове допомагати і переселенцям, і своїм. Людей багато пишуть в чатах, пропонують допомогу і грошову, і таку. Але зараз ситуація трішки інша, не така, як в 2014 році. В 2014 році там війна, тут мир. Ми просимо каремати ще і ковдри. Не треба поки що нести одяг, бо якщо дуже його багато, ми будемо знати, куди його діти. Але що люди, які зараз сьогодні автобуси йдуть, під'їдуть, щоб вони вночі могли чимось накритися. Окрім продуктів та речей першої необхідності, на вагу золота – донорська кров. Медзаклади по всій Україні потребують крові для стратегічних запасів на потреби поранених. Фахівці кажуть, медичні заклади Дніпропетровщини мають необхідні запаси компонентів крові. Створюються також резерви, однак невідомо, як розвиватиметься ситуація з російською агресією. Тож всіх охочих здати кров чекають у Дніпрі в обласній станції переливання крові, у 4-й міській лікарні, у 2-й міській лікарні та в лікарні швидкої меддопомоги. Донори повинні мати із собою паспорт. Можна здати кров у нас у Дніпрі, на нашій станції переливання крові, у місті Кривому Розі, по вулиці Медична, 12, у місті Кам'янське, вулиця Інститутська, 6, і у місті Нікополь, проспект Рубників, 56, корпус 2. Тому, будь ласка, ми всіх запрошуємо, в кожній групі крові у нас є потреба, ми не знаємо, які будуть постраждалі, тому, будь ласка, приходьте, ми всіх чекаємо, ті, хто не байдужі і хочуть допомогти. Для допомоги війську Національний банк відкрив спеціальний рахунок для збору коштів на потреби української армії. Про його відкриття повідомив очільник НБУ Кирило Шевченко. Реквізити зараз на ваших екранах. Рахунок мультивалютний і відкритий як для переказу коштів від міжнародних партнерів та донорів в іноземній валюті, так і від українського бізнесу та громадян у гривні.
29 гривень за долар та ліміт на зняття готівки. Нацбанк України зафіксував курс української валюти за сьогоднішню дату. Окрім цього, обмежує зняття готівки на рівні 100 тисяч гривень на день. Це без урахування зарплат та соцвиплат. Банки не видаватимуть готівку в іноземній валюті, а розрахунки карткою залишаються безлімітними. Закликаю банківську спільноту забезпечити роботу банківських відділень без перешкодного доступу до банкоматів, сейфів, та за винятком випадків, коли це несе загрозу життю та безпеці клієнтів та працівників. Ці заходи тимчасові, але вкрай необхідні. За зоною. При нинішніх реаліях потрібно бути готовим, що через навантаження мереж можливі перебої або навіть повна відсутність інтернету. Аби завжди бути на зв'язку, на допомогу прийдуть офлайн-месенджери. Назви програм ви зараз можете побачити на екрані. Програми зв'язуються безпосередньо через вбудований Wi-Fi або Bluetooth. За такою логікою телефон – це осередок, що ретранслює сигнал. Чим більше таких осередків, тим ширша мережа. Відомі росіяни із ранку у соцмережах розміщують пости підтримки українському народу. Обурені діями президента Росії, моляться за єдність та благають припинити цю війну. Ну а сьогодні я хочу попросити вас, я умоляю, прекратити воєнні дії і сісти за стіл переговорів. Люди повинні вміти договорюватися. Для цього нам дан язик, для цього нам даны все способности. Люди не должны погибать. Это нужно прекратить. С раннего утра на связи с родными и друзьями с Украины. Не передать словами, что я чувствую, как это все возможно. Не может быть оправданий войне. Нет войне. Мы, россияне, еще много лет будем расхлебывать последствия сегодняшнего дня. Теперь я буду верить только в самые худшие сценарии. Хотя всегда была оптимистом. Война против Украины должна быть остановлена любой ценой. Война станет фатальным фактором для развития российского общества и критическим фактором для российской государственности. Путинская угроза применения ядерного оружия, очевидно прозвучавшая на переговорах с Западом, ставит весь мир на порог катастрофы. Сьогодні ніхто не мовчить. Весь світ разом з Україною. Акції на підтримку України проходять у Норвегії, Франції, Індії, Болгарії, Іспанії. Люди з українськими прапорами. У руках тримають і плакати із зображеннями агресора та закликають «Путін, руки геть від України» та «Ні війні в Україні». «24 лютого, 17:30. Вулиці Дніпра пустують, паркомісця вільні. А подекуди люди закидають речі у свої автівки та їдуть з міста. Однак не всі піддаються паніці. Є й дніпряни, що гуляють зі своїми домашніми улюбленцями та грають з дітьми на майданчиках. Дніпро сьогодні – день цинічного вторгнення Росії в Україну у наступному сюжеті». Українці й досі не можуть вільно видихнути. Зранку 24 лютого Україна живе у війні. А що я можу думати? Придурок якийсь сидить. Зрання обстріли лунали у багатьох українських містах. Вчора тільки приїхала із Сум. Зараз непонімання прийшло, що успіла уїхати. У Дніпрі ситуація більш-менш стабільна, та дніпряни на голках. Ні, не панікуємо, але, звісно ж, негативно. Це ужасно. Паніка, хаос твориться. Ну, звісно, всі бояться. Так а собачку гуляєте? Біжала на роботу і обратно. Більшість шокована подіями. Хочеться вірити. Так, да, треба надіятися, що все буде добре. Що хватить ума у всіх і везде. Не тільки у нас. Соседа, друга так називаємо, а во всьому світі щось зробити таке, щоб чоловік, мабуть, зрозумів, що треба як мінімум встановитися і відзвати свої війська для початку. Тому що більш безсмислених речей в наше час представити себе дуже страшно і складно. Ми будемо сподіватися, що все буде добре. Однак паніці, кажуть, піддаватися – це останнє, що планують робити. Дніпро не покидають. А де залишатися? Є краще місце, де можна залишатися? Сейчас только то и надо делать, что оставаться, поддерживать своих. Наверное, как и у всех, есть по чуть-чуть такого. Ну, стараюсь держать себя в руках. И, в принципе. Ну, а дома залишаетесь? Ну, да. Ну, на самом деле, я думал на следующей неделе во Львов уезжать, но, к сожалению, не получилось, а сейчас такой возможности уже нет.
Посмотрим, что будет, надеюсь. Ну, оптимистично все равно. Настраивайся так, что все будет хорошо. Посмотрим. Нас захищає українська армія, проте і ми маємо боротися в тилу. Допомагати один одному, телефонувати рідним, здавати кров та вірити у перемогу України. Я тільки 9 місяців назад уволився, і опять збираюся йти воювати. Так що боятися не треба. Всі новини на цю годину. Тримаємо руку на пульсі подій. Українські захисники дають жорстку відсіч на всіх фронтах. Наша нація незламна. Відкрите працює на інформаційному фронті. Віримо в перемогу України разом.